Там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, товариство, бачите, я сиджу в курточці, тому що Росія то є країна-агресор, і вона почала лупити, і вона і далі, і раніше наносила удари по цивільним об'єктам, а зараз навіть не приховуючись, це робить і руйнує нашу цивільну інфраструктуру, і близько 40% потужностей електроенергетичних вийшли з ладу через російську агресію. Тож, Росія – це країна-терорист, Росія прийшла просто знищити Україну, Росія хоче загарбати Україну і не збирається з нами домовлятися. Тому, товариство, я в курточці, тому що ми економимо. Зараз в мене десь буквально 14-13 градусів в студії, але тим не менше, нічого страшного, робимо відео і неодноразово просили в коментарях поглянути на це відео, на цей запис. Тож зараз буде моя реакція. Оркестра онлайн, вдому загране, тобто дома зігране. Це мій пані Даш. Що мені досиш, господи, аранжувальник Адам Штаба. Давайте не будемо тягнути, а поїхали зразу реагувати. Труба, є, соло буде? Думаю, буде. Поїхали. Послухаємо це. То моя перша реакція, то мої емоції. Давай. Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję jak jej takt, kołysze się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cis. Czujność śpi, trochę mni, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat. Kilka starych szmat, by na tyłku siadł. I czy nie warto mocną wodę leje w gardło, by ukoić żal? Co tam nagi brzuch i w górę połatany ciuch. Клас. Czuję ten wiatru pęd, że głowa odpada. I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest zimno mi. Skórę pluć, kulę rzuć, to wszystko wypada. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, by na tyłku siadł. I czy nie warto mocno wódę leje w gardło, by ukoić żal? Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję jak w jej takt kołyszasz się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cis. Czujność śpi, trochę mli, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz W ten niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. I czy nie warto mocno wódę leje w gardło, by ukoić żal? Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas. Jakie słowa ukołyszą moją
ти ж клас! Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. Бр, кльово. Кльово, класно. Знаєте що, я, в принципі, це дуже близьке мені, я вже зніму навушники. Суперово. Це дуже близький мені стиль, тому що я полюбляю в такому стилі писати. І це такий класик поп, класик рок. Тут, але в основному все замішано на симфонічному оркестрі. Також класно, круто. Я так зрозумів, дивіться, я тут так читну опис. 732 музиканти і купа вокалістів, навіть ще й відомих. Напишіть, хто, до речі, дорогі поляки, бо я не всіх знаю польських виконавців, але самих таких, Ігор Хербут, наприклад, я там впізнав. Да? Напишіть, кого ви знаєте, кого ви більше полюбляєте, хто вам більше подобається. Зразу скажу, звичайно, як на мене, як на саунд-продюсера, як на музиканта, яка фішечка. Їхні голоси, я розумію, чому це так зроблено, але їхні голоси звучать трохи окремо на початку від самого оркестру, тому що їм не надана атмосфера загальна і оркестру, і вокалам, тобто не надано реверберації на них. Але це зроблено спеціально. І мене трошки, як саунд-продюсера, це вибивало трошки з атмосфери, але класна, епічна, кінематографічна, неймовірна, натхненна музика. По тексту я не все зрозумів, мабуть, не все зрозумів, але скажу, що так, те, що я зрозумів, текст актуальний, що ти мені, Боже, дасиш, чи варто, чи не варто, отак. До речі, так, класно. Я думаю, це текст актуальний на кожен день. Також дуже величезна по аранжуванню, давайте зробимо так. Я трошечки скажу, тому що емоції це мене бурхливі викликало, буде соло труби, але по аранжуванню я скажу, що аранжувальник Адам, молодець, супер, шикарно зробив. І це, я так зрозумів, це цей кавер на пісню, але я би не назвав це кавером, я би назвав би це переродженням пісні. Це мені пані Даш від польського гурту, десь, здається, 82-й рік, тому що і мелодія мені дуже знайома. Але напишіть, хто що, дайте посилання, щоб я більше розібрався в цьому плані. І якщо буде велика активність, я, звичайно, що зроблю розбір, тому що тут можна смачно розбирати прямо по кусочках. Тобто спочатку нам дали камерний оркестр прослухати, скрипки, далі підключилися рок-версії, далі ми ще побачили труби, баритони, тромбони, саксофони, все. Навіть 3 баяни сюди вставили. Просто кайф. І кайфово, воно так все кайфово звучить, з оманливою тутійною частиною також. Кльово зроблено, класно і заспівано шикарно, чудово підібрані моменти, і в 2 голоси є моментами, і такий провальчик, брідж, можна сказати, кльово. Але я хочу ще з вами кайфанути, і дуже велика це робота, як і аранжувальника, тому що стільки музикантів впихнути в 3 хвилини 45 секунд, стільки всього звести, купу всього, звуків, все, щоб все прозвучало, щоб все дало свій вплив і своє натхнення, свою мотивацію. Це дуже важко, це дуже складно. І плюс, я так зрозумів, що кожен записував, там багато хто записував просто вдома з телефона, і потім то все зводилося докупи. А якщо вони ще в онлайні це грали, це просто капець. Тобто роботи тут дійсно дуже багато, дуже відчувається потужна робота, але я не відмовлю собі ще додати якого там. Ексклюзив, народ. 732 музиканта. Зробимо гарно. Зробимо 733 музиканти. Я тільки подивлюся, де мені вступити, десь на кінцеву частинку, і зробимо солячок. Поїхали. Давайте спробуємо, я буду ловити, але мелодія трошки мені знайома, так що будемо бачити. Так, навушники. Так, поїхали. Pewny czas. Jakie słowa okołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat. Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto mocno uleję, tak by ukończyć? To nie będzie czas.
Бачите, зупинитися навіть не міг. Реклама пішла, а мене аж поперла. Класно. І мелодія класна, шикарна, і все. Тому, товариство, нагадую, ваші коменти, ваші лаєчки, ваші поширення, ваша підписочка сприяє тому, щоб я зробив розбір на цей трек якнайшвидше. Думаю, буде це цікаво, тому що дійсно величезний пласт роботи, я отримую величезне задоволення. А, чуєте на фоні музику? Ну, це моя написана. Теж в подібному стилі працюю. І це буде класно. Україна вже перемагає. Так що підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, волонтерські фонди і партизанів. І перемога вже за нами. Ну що ж, товариство, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Бувайте здорові, тримайте хвоста пістолетом, і Україна вже перемагає.